Ну що, мій друже, я впевнений, що майже всі тут зібрались. Шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля в межах дизайн-челенджу 30 днів заради 24-го року, де брати клієнтів без бюджету. Ну, мається на увазі, щоб не платити за рекламу. Поїхали. Усі хочуть одну і ту ж саму відповідь, де шукати дуже багато клієнтів. Але навіть якщо зараз дам тобі список, він не гарантує результат. Чому? Бо фріланс – це не платформа. Фріланс – це активність, це ти. Твій канал буде працювати лише тоді, коли він саме тобі буде природній. У когось працює Інстаграм, у когось Behance, у когось сарафанне радіо, у когось холодні діалоги, у когось прокачана дуже класна комунікація, і він просто на вулиці шукає собі замовників. Все максимально індивідуально. Але, мій друже, я тобі дам найкращу вправу, яка тобі 100% принесе замовлення. А саме вона називається 100 джерел клієнтів. Я раджу зробити тобі дуже просту вправу. Відкривай Word, відкривай зошит і склади список зі 100 місць, де прямо теоретично ти міг би знайти свого замовника. Чому саме 100? Бо перші 20 у всіх вони будуть однакові, вони будуть шаблонні. Цими 20 користуються увесь інтернет. А ось після 20-го пункту там вже розпочинається найцікавіше. Ти виходиш за межі шаблонного мислення, ти починаєш думати нестандартно, і з'являються ідеї, які реально вирізняють. І повір, мій друже, якщо ти дошкандибаєш до 50-го пункту, ти вже будеш знати більше, ніж 99 дизайнерів, 99% розробників. Кстати, мій друже, хтось там запитав питання, чому ти відрізняєш розробник і дизайнер, хоча дизайнер – це є розробник. Я кожного разу, коли так кажу, маю на увазі, що дизайнер – це той, хто малює, а розробник – це той, хто будує сайти. Мається на увазі з цього макету зробити живий сайт. Ну і хто доходить до боса, до 100-го пункту, він вже перемагає в цій грі. Навіть я, людина з досвідом, яка вже, мабуть, з 18-го року ні копійки не потратила на рекламу для пошуку замовників, скажу вам, що приблизно один раз в рік я також практикуюся, виписую цей перечень 100 пунктів, ну як і для своєї дизайн-школи, так і для пошуку людей на розробку сайтів. Так, мій друже, у мене є свій список зі 100 пунктів. Не можу я вам тут дати. По-перше, ми тут залишимося на пару годин, а по-друге, я це буду розповідати в межах цього курсу. Це кухня Ума Палата, професія 360, який включає в себе всі напрямки і плюс повноцінний курс – це повний шлях комерційного проекту, де ми з нуля будемо розбирати сайт, як підготуватися, як отримати перші гроші, як його здати, ну і, звичайно, де шукати замовників. І саме в цьому курсі я дам 100% відповідь, як взяти першого замовника. Чому я так впевнено маю право казати, оскільки в мене був курс російською «Повний цикл взяття заказа, поиск клієнтів». І саме там у мене було приблизно 10 потоків по 12 людей. Так ось конверсія людей, які проходили цей курс по відношенню до людей, які взяли замовлення, 90%. Як це парадоксально не звучало, але найпростіші рішення, вони найсильніші. Ну, про них буде безпосередньо в самому курсі. Ну що ж, давайте я вам дам зараз 5 реальних місць, де я сам знаходжу клієнти. Завдяки чому я знаходжу клієнти. Перше, мій друже. Це коли ти розробляєш сайт, обов'язково в кінці сайту, в підвалі, пиши, хто розробив сайт. Саме ця фіча мені приносить приблизно 20% нових замовлень. І навіть якщо я вам відкрию зараз договір на розробку сайтів, ви побачите тут цікавий пункт 8.3. У дизайні буде пряме текстове або графічне посилання на сайт розробника у непримітній нижній частині. Компенсація за вимогу мінус 20%. Ну тобто, якщо замовник відмовляється, то він платить плюс 20% за розробку. У портфоліо і на сайті компанії umapalata.space буде інформація, що сайт замовника виконаний компанією umapalata.space. Компенсація за відмову мінус 20%. Ви навіть не розумієте, наскільки ці пункти важливі в вашому договорі. Оскільки, якщо ви розробите сайт і замовник вам не дозволить його розміщати в вашому портфоліо,
то нафіга навіть розпочинати? Заради чого? Заради того, щоб ви заробили $1000? І навіть ваша робота не буде ніяк далі просувати тебе? Навіщо це розпочинати навіть? Друге, це друзі, які запускають бізнес. Це те, з чого взагалі треба розпочинати свій шлях. Під назвою «Де шукати перших замовників». Що саме йому писати, в цьому і полягає ця секретність, яку я буду розповідати в курсі. Але основне, що ти повинен зрозуміти, це не праця за їжу, це перше портфоліо, це перші коментарі. 70% мого старту, вони прийшли саме відтуди. А знаєте, звідки ще 30%? Я завжди ходив на офлайні зустрічі, це бізнес-молодість Ukraine, бізнес-молодість Росія. І коли ти знаходишся в компанії, яка складається зі 100 людей, дуже важко не знайти собі замовника. Ну, що вслідстві, не пам'ятаю, як українською, спочатку я там навчався, а потім викладав. Давайте зайду в Facebook, в який я заходжу десь раз в 10 років. Так, є. І ось заглавна фотка, коли я виступав тут, приблизно було 1200 людей знизу, та ще на другому поверсі дивилися через онлайн-трансляцію. Коротше кажучи, приблизно 1600 чоловік. Да, було прикольно. Далі, третє, це локальні бізнеси в твоєму місті. Напиши 10 кав'ярням, салонам, студіям. Не проси роботу. Це найголовніше, про це ми будемо казати десь ось тут. В наступному. Не проси роботу, а запропонуй покращення. Запропонуй міні-правки або ідеї, або аналіз сайту. Я дуже люблю цю історію, дуже часто про неї розповідаю. У мене був партнер, Женька, він займався контекстною рекламою, а я розробкою сайтів. І що? Ми також писали ці списки зі 100 пунктів, і один з них це був холодні дзвінки. Що таке холодні? Це коли ти дзвониш людині, яка навіть не потребує в твоїх послугах. А гарячі це, наприклад, вони залишили заявку на твоєму сайті, і ти йому передзвонюєш. Оце називається гарячі. Так ось, ми обрали буріння скважин, обрали 10 сайтів і кожному там дзвонили, казали, ми на вашому сайті, давайте зробимо вам аудит сайту і запропонуємо свої цікаві ідеї. Як зараз пам'ятаю, ми сіли, позвонили першому, він каже, іди. Що, ми там налили собі по 50 грам. Так нахрюкалися, кажу, давай завтра будемо дзвонити. Давай. На наступний день ми сіли і знову почали дзвонити всім клієнтам. Другий іди нафіг, третій каже іди нафіг, п'ятий іди нафіг. І десь на 7-му він каже, давайте, зробіть мені аудит сайту. Ми зробили і взяли замовлення. Так ось і ти, знайди якусь нішу, в якій тобі дуже легко. Кав'ярні, наприклад. З цим ми розібралися. Далі. 4-й пункт – це зроби безкоштовні аудити сайту. Навіть якщо тебе не просять. Знаєте, чому вас не просять? І повірте, це не тому, що їм не потрібно. Просто оберіть 10, 20, 30 варіантів бізнесу. Хай це буде Інстаграм, хай це буде реальний сайт. Напишіть їм просто: доброго дня, я зараз знаходжусь на вашому сайті, знайшов такі-то, такі-то помилки. Ви не проти, якщо я вам зроблю безкоштовний аудит вашого сайту? Відсоток, що вам відмовлять, якщо це буде безкоштовно, буде нульовий. Кожен бізнес хоче почути про свої недоліки. І якщо ви в цьому процесі покажете свій професіоналізм, більше 50% конверсія буде на те, що вони будуть працювати з вами. Інфа 100%. Зуб даю. Далі, мій друже, проекти, де я вже був підрядчиком. Не всі мої замовники – це прямі замовники. Також є дуже багато веб-студій, на які я працюю як аутсорс. Тобто, у них є компанія, вони беруть замовлення, а замовлення це що? Це не лише розробка сайтів, а і таргет, і SEO, і дуже багато напрямків. Так ось саме напрямок створення сайтів віддають мені. І як ти вже зрозумів, я в цьому випадку не маю права в подвалі писати сайт розробив такий-то, такий-то. Ні, там буде логотип компанії. Тут залопатися про 20% звичайно не потрібно. Це твоя плата за постійний поток замовлень. І останній пункт, мій друже, це колаборація. Як я вже і казав, що в мене був товариш, який займався контекстною рекламою. У нього був свій щоденник з клієнтами, у мене був свій щоденник з клієнтами. Як ви вважаєте,
Ось, на прикладі, я зробив 10 сайтів. Скількома із цих людей запотрібна контекстна реклама? На той час всім 10. А ті, які замовляють контекстну рекламу, їм потрібні сайти? Так, звичайно, потрібні. І таргет їм потрібен. Так от, заводьте такі стосунки з контекстологами, SEOшниками, SMM-шиками. На яких правах? Ну, мій друже, тут сам придумаю. Ну, на прикладі, давай 20%, 30%, 40% за це. Наприклад, у мене з моїм партнером було, все просто. У мене є замовлення, я кидаю йому, у нього замовлення, він кидає мені. Ми вирішили, що для нас це буде найорганічні відношення. У мене, на прикладі, навіть зараз є така штука, що якщо хтось, неважливо, навіть ти даш мені замовлення, знайдеш мені замовника, якщо я з ним підпишу договір, буду працювати, я віддаю від цього 25%. З цього можна навіть зробити пункт номер 7. Все, мій друже, в фіналі. Питання лише в тому, як ти думаєш і як ти дієш. Список із 100 пунктів – це твій прорив. І ще, мій друже, давайте, ми тут всі зібралися. Давайте допомагати один одному. Пишіть в коментарях свої варіанти пошуку клієнтів. Допомагайте друг другу. І повірте мені, ви не будете створювати конкуренцію один одному, якщо супер-пупер пункт тут напишете. Повірте, ринок настільки великий, що вистачить для кожного. Ну все, мій друже, на цьому все. Якщо це відео було для тебе корисним, то постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Пока.